вечора, колеги. Доброго вечора. Пане Руслане, бачимо ми останню соціологію. Якщо їй довіряти, то відрив між другим, третім, четвертим, п'ятим місцем на президентську посаду дуже незначний. А крім того, ще є такий факт, як певно рекордна кількість кандидатів у президенти, які виявлять бажання стати головою держави цього разу в 2019 році. Зважаючи на все це, до чого нам готуватися? До дуже запеклої політичної боротьби, в якій і доля другого туру, і доля президентської голови буде вирішуватись на фініші, можливо, навіть на фотофініші. Тобто результати і відриви будуть дуже незначними, особливо при боротьбі за другий тур. І тому в надзвичайній мірі зростає роль і як якості роботи самих штабів кандидатів, так і від якості роботи Центральної виборчої комісії, місцевих комісій. Все буде вирішуватись дуже тонко. Дійсно, якщо ми потім подивимося, якщо зважати на цю останню соціологію, то між другим і п'ятим кандидатом різниця в соціологічній похибці. Там 2,5% соціологічна похибка у цьому дослідженні. От в рамках цієї похибки можна стати і другим, тобто попасти в другий тур, і можна стати п'ятим, тобто взагалі втратити шанси, втратити якісь певні політичні перспективи. Запеклість цієї боротьби, широке іноземне втручання в українські вибори, ставка на регіональні еліти, які сьогодні в середньому вдвічі популярніші, ніж будь-які центральноукраїнські політики. Ну і можливий, на жаль, підкуп виборців – це ті тренди разом з фотофінішем, які будуть визначати цю боротьбу. Руслане, запитання. А от, ви знаєте, така організація – Комітет виборців України. Його очолює пан Кошель. На даний момент. Але, як кажуть старожили, це вже не той комітет виборців України, що був раніше. Не той. І ми розуміємо одне одного. Але от його заяви про те, що дуже правильно, коли майбутній кандидат буде практично в останній момент подавати документи, реєструватися, таким чином використає, будемо говорити, непідконтрольну ситуацію, проводити яскраву агітацію, і, мовляв, в цьому є певний плюс. Я не хочу говорити, про кого, можливо, пан Кошель натякає, але формально, це варто на розмову чи ні? Чи людей вже, якби, є свої погляди, свої якісь нюанси, які вони вже вважають визначеними? Давайте говорити чесно. Виборча кампанія в гарячій своїй фазі триває щонайменше з 1 вересня 2018 року, саме президентських виборів. Та виборча кампанія, яка офіційно стартувала цих 3 місяці, це верхівка айсбергу тієї підготовчої роботи, тієї роботи засобів масової інформації, формування штабів, створення офлайн-мереж і агітації підкупу виборців. Це вже, знаєте, родзинка на тортику. Руслане, вибачте, але є момент, на який треба звернути увагу. По-перше, за цей час, от офіційно йде виборча кампанія, там ви або я не зареєстровані, ми не повинні звітувати за використання коштів і робити декотрі інші речі, які роблять зареєстровані кандидати. І це дає нам більший момент для руху. Але разом з тим, і ви, і я, якби ми з вами збиралися у президенти, навіть ми що сьогодні вели в свою виборчу кампанію, ми зобов'язані діяти в рамках законів і Конституції України. Тобто ми зобов'язані офіційно сплачувати за свою рекламу, декларувати ті кошти, які виділяються на ці засоби. Насправді, за великим рахунком, міжвиборчий і виборчий за використанням грошей на політику, він майже однаковий. Тільки в виборчий період до цього контролю долучається ще Центральна виборча комісія, яка насправді не має ні своїх слідчих, ні своїх прокурорів. Все одно це мають здійснювати відповідні правоохоронні органи. Тому, скажімо так, умовність, цей виборчий період, він досить таки умовний, ці 3 місяці. Набагато важливіше те, що робилося до того. Крім того, окрім виборчих фондів, не варто забувати те, що ключові кандидати, найбільш важковаговики, будуть висуватися швидше за все партіями. А для цього потрібно провести партійні з'їзди, а партійні з'їзди провести в першій половині січня надзвичайно складно, якщо взагалі реально. І тому логічно трошки, що все ж таки, що важкоголовики будуть висуватися, починаючи десь з 20-х. Так, пане Руслане, є репліка у нашого гостя, Віталій Журавський в нашій студії. Прошу. Я ж не сижу в Києві, я їжджу по всій Україні. Як лідер громадської організації «Дістала», можу сказати чітко, що по всій Україні є мережа у діючого президента і є мережа у Юлії Володимирівни Тимошенко. Тобто розгалужена мережа. Більше ніхто такої мережі не має. Це раз. По-друге,
По суті, поки не зареєстрований Порошенко, поки не зареєстрована Тимошенко, я так кажу про ці кандидатури, то вони користуються законодавчою можливістю не звітувати за цю рекламу, яку вони проводять, чи від їх імені хтось проводить. Ось коли вони наберуть статусу кандидата в президенти, тоді вже може вступати в силу НАСК, закон, рахуватися. І це є преференцією. І це є преференцією. Тобто звинуватити їх в купівлі зараз неможливо. А ось коли настане час X, коли вони стануть статуси кандидата, інше. Але ще я хочу сказати, я думаю, що переможе той кандидат в президенти, який буде мати найбільшу суму коштів. Це буде боротьба коштів. Ось. Я сьогодні бачу, по Україні створюється абсолютно чітко сітка у Петра Володимировича, Петра Порошенка. По Фрейду. Сітка, да, по Фрейду. Сітка створюється, ось запрошують людей, просять паспорт, ідентифікаційний код, просять номер банківської картки, обіцяють певну суму заплатити в разі, якщо ця людина прийде і проголосує. І я закінчу. Так, так. Що найбільш небезпечно? Люди дуже бідні, і я думаю, багато людей будуть брати кошти. Пане Руслане, от не буду називати джерела, у мене є інформація, що кандидати, ну, які мають зараз шанс потрапити в другий тур, це перша трійка із тих, кого ми називали, дійсно створюють велику сітку. Щойно сказав про це пан Журавський. Чи є у вас інформація, скільки коштуватиме на виборах в 2019 році голос? І чи можна завдяки адмінресурсу і підкупу перемогти на виборах насправді цього разу? Ну, дивіться, вартість голосу – це цікаве запитання. Якщо ми кажемо про підкуп, то я знаю, що окремі штаби орієнтуються на суму в районі 500 гривень в середньому. Є й 200, є й 1000. Якщо ми кажемо про уточнення, це безпосередньо на руки. Тобто на мережу так, виділяється певно більше. Там же є посередники в цій всій історії, правильно? Да, саме так. Якщо ми говоримо про голос виборця в чистому вигляді, тобто, умовно кажучи, гроші, які треба витратити на агітацію для того, щоб виборець проголосував, то тут сума буде дуже різна. Я думаю, що буде десь, ну, і в 1000 гривень, напевно, обходитись такий голос для декого з кандидатів. Для декого дешевше набагато. Залежить від рівня популярності самого кандидату, від правильності ведення самої компанії. Дійсно, ми маємо дві готові мережі, про які Тимошенко, Порошенко, одну Зеленський, і маємо, інші кандидати мають регіональні мережі. Всі ключові кандидати мають якісь певні регіони, які вони в тій чи іншій мірі контролюють і мають там також ці мережі. Але я, окрім грошей, я тут з паном Віталієм не до кінця трошечки згоден. Я думаю, що окрім грошей цю ситуацію вирішить, якби гроші тільки обирали, то вже президент Порошенко переобрався в першому турі б знову. Я думаю, що окрім грошей, велику роль матиме сміливість кандидатів, готовність їх боротися і ризикувати в цій компанії. Голосування цього року буде чимось схоже до голосування на мерських виборах в Києві, коли обирали Черновецького, Кличка. Дуже багато людей, які не визначилися, які в останній момент на самих виборчих дільницях, ставлячи галочку, будуть приймати рішення. І хто сформує яскравіший образ отакого поборника, людини справедливості, те й насправді й може досить неочікувано виграти. Так, спасибі вам, Руслане, що долучилися. Ну, треба додати, напевне, все ж таки, дякуємо, Руслане. Треба додати, Руслан Бортник був з нами щойно на зв'язку з хайпом.